Товари з інтернет-магазинів подорожчають, адже податкова знову пропонує зобов'язати торговців користуватися касовими апаратами. Вже підготували відповідний законопроект. Якщо його ухвалять, онлайн-продавцям необхідно буде надавати фіскальний чек клієнту. Це має захистити права споживачів. Сертифікованими касовими апаратами мають користуватися і кур'єри. Коштують вони від 1,5 до 3 тисяч гривень. Ось експерти кажуть, такі новації призведуть до зростання цін на продукцію. Через посилення контролю над доходами інтернет-магазини сплачуватимуть більше зборів і закладатимуть додаткові витрати у вартість товарів. Її підвищать приблизно на розмір ПДВ. Для того, щоб не дуже підвищувати ціну, тому що конкуренція на цьому ринку інтернет-магазинів надзвичайно велика, то торговець він буде змушений частково зменшити свою прибутковість. Тобто зростання цін буде не на всі, там, наприклад, 20% чи 16%, а зростання цін можна очікувати на 10-12%.